Як і прогнозували синоптики, сьогоднішня ніч була досить складною для комунальників, адже, як і минулої доби, сипав сніг, потім дощ, і все моментально замерзло та вкрилось кригою. Тож працювати снігоприбиральним машинам довелося всю ніч. Работали в полном составе, все снегоуборочная техника работала, как большого класса, так и малого. На утро, я считаю, нам удалось сделать город проезжаемый. Есть определенные недочеты, мы их знаем, будем этой ночью хорошо работать, чтобы убрать, чтобы новогодние праздники были, так сказать, хорошие и приятные. На ранок місто було готове до робочого дня. Дороги розчищені та посипані шлакосольовою сумішю. Впорались із прибиранням снігу і двірники. Днем работают дворники в полном составе. Ночью мы сделали хороший задел. Это благодаря малой технике. Мы почистили все тротуары. И сегодня люди спокойно могли идти на работу. Сегодня будет идти подчистка остановочных комплексов. Будет также идти к вечеру подсыпка, чтобы убрать наледь. Якщо у місті все порівняно добре, то за містом дороги набагато гіршому стані. З вчорашнього вечора проблематично було дістатися з селища Шевченка дорогою, що веде через Зеленівку. Адже в районі Бельгійки утворилися величезні снігові перемети, в яких застряли не лише легкові автівки, а навіть рейсовий автобус. Врятували людей за допомогою військової техніки. От военного коменданта города Красноармейск к нам поступила информация о том, что в снежных заметах застряла автомобильная техника. В частности, гражданский автомобиль «Шевроле Лачетти» и рейсовый автобус, который двигался в населенный пункт Шевченково. В районе 21 часа мы убыли туда на военном автомобиле «Урал» 4310, оказали помощь гражданскому населению, вытащили два автомобиля из снежных заметов. Військові говорять, що і надалі замерзнути людям у снігових заметах не дадуть. Комунальники ж обіцяють, що всі міські дороги та тротуари вже до завтрашнього ранку повністю приведуть до ладу.